У Німеччині відшукали подруг, яких 58 років тому сфотографували біля Берлінського муру, який тоді саме зводили. Згодом він розділив країну на дві частини. Розмарі та Крімгільд було по 15 років. Одна жила в східній частині Берліна, інша – в західній. На знімку 1961-го вони тиснуть одна одній руку біля споруди, що згодом стане символом холодної війни. Того ж року Розмарі з сім'єю втекла на захід та перший час жила у Крімгільд. Але потім переїхала і зв'язок між ними обірвався. Аж доки не побачили в газеті статтю, в якій розшукували дівчат зі світлини біля стіни. Нині, через понад півстоліття, подружки знову сфотографувалися на тому самому місці, де колись був Берлінський мур.